Рятувальник Микола Калимун 20 років працює водієм державній пожежно-рятувальній частині міста Шумськ. Каже, що отримані автомобілі оснащені сучасним обладнанням. Це автомобіль сучасний, такий повноприводний, з двигуном, восьмициліндровим, турбованим, 10-ступенчастою коробкою передач. Такий сучасний, комфортабельний автомобіль на базі автомобіля МАЗ. Оснащений насосом, щоб ви зрозуміли, на тих автомобілях це був насос, який видавав 40 літрів в секунду. Цей насос вже дає 60 літрів в секунду. Це потужніший насос, який видає воду. Бочка, автоцистерна сама збільшена ще на тонну від тих, що отримали зілими бачки, на тонну ще збільшена. Це вона вже має об'ємом 4 тисячі літрів. Це дуже корисно на пожежі. Рятувальникам вручили ключі від нових автомобілів, які використовуватимуть у Тернопільському, Шумському, Чортківському та Збаразькому гарнізонах ДСНС Тернопільської області. Очільник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей каже, що за допомогою нової техніки зможуть оперативніше виконувати завдання. На сьогоднішній день для нас досить гостро стоїть питання технічного переоснащення наших підрозділів, адже з усього парку пожежної техніки, яке є на озброєнні наших підрозділів, порядка 78% підлягає списанню і за термінами служби. Питання технічного переоснащення Державної служби України з надзвичайних ситуацій зараз приділяється увага. Так, в минулому році ми отримали 4 автомобілі, в цьому році ми отримали закупівель 17-го ще 4, в березні місяці буде автомобіль на шасі КРАЗ 5, і також закупки з бюджету 2018 будуть заплановані. І ми надіємося, що найближчим часом, рік-півтора, кожен районний підрозділ ДСНС буде мати на озброєнні сучасний автомобіль. Автоцистерни, які вивільнились після отримання нової техніки, передадуть для розвитку пожежної охорони головам об'єднаних територіальних громад у села Лопушани, Загір'я, Нижчі Луб'янки та Устя Зелене. Голова Лопушанської об'єднаної територіальної громади Олександр Стецюк каже, що такий автомобіль їм був потрібний вже давно. Дуже важливо, тому що наша громада розташована в такій місцевості, де особливо в зимовий період, коли перемети снігові, ми відрізані. Лишаємося від Почаєва і дуже затруднений проїзд пожежного автомобіля. А оскільки буде мати свій пожежний автомобіль, свою команду пожежну, то, надіюся, значно буде в пригоді, стане, допоможе вирішувати якісь надзвичайні події, ситуації. Торік на Тернопільщині створили 6 місцевих пожежних команд. Загалом в області їх 34. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.